Заробили важкою працею. Під час перевірок військових Національне агентство із запобігання корупції знайшло у 6 із них ліві активи на 255 мільйонів гривень. Піонером серед взяття габарів є одеський військкомат. Більше того, масова перевірка статків воєнкомів почалась саме з очільника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова. У червні журналістам стало відомо, що його дружина, мати і теща уже під час повномасштабного вторгнення Росії придбали нерухомість в Іспанії вартістю у кілька мільйонів євро, а їхній сімейний автопарк поповнився двома Mercedes-Benz та двома Toyota Land Cruiser. У липні працівники ДБР повідомили Борисову про підозру за незаконне збагачення на понад 188 мільйонів гривень та умисне ухилення від несення служби. Також в поле зору НАЗК потрапив підлеглий Борисова, начальник сектору комплектування Одеського обласного ТЦК Денис Галушко. Його порівняно з керівником підозрюють у крадіжці сучих копійок усього 14 мільйонів гривень. Слідство встановило, незаконні статки Галушко теж записував на близьких. Його дружина, мати, теща і син стали власниками дорогого автопарку та нерухомості. Ще один хабарник з Одеси – начальник Малиновського районного ТЦК Одеси В'ячеслав Кушнеров. У Національному агентстві із запобігання корупції його звинувачують в тому, що він збагатився на суму майже у 47 мільйонів гривень. Нерухомість та автопарк традиційно записав на дружину, матір, тещу та сина. Також НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення на майже 8,5 мільйонів гривень і у керівника Дніпропетровського обласного ТЦК Анатолія Пікала. Тут також не обійшлося без близьких. Батька та дружина, які впродовж останніх років придбали чимало майна за кошти, законність походження яких довести не змогли. Наступний фігурант справи – заступник начальника Полтавського обласного ТЦК. Його родичі не змогли пояснити походження 1 мільйона 800 тисяч гривень. І останній фігурант справи – начальник Самбірського районного ТЦК Львівської області. Його звинувачують у незаконному збагаченні майже на 4,5 мільйона гривень. У серпні за результатами спільної перевірки роботи військкоматів ДБР, СБУ, МВС, прокуратури, Національним агентством із питань запобігання корупції та Національним антикорупційним бюро Володимир Зеленський звільнив усіх обласних воєнкомів. Тоді президент заявив, тих працівників ТЦК, кого звільнили за певні порушення, однак яким не висунули звинувачень, чекають на фронті, щоб вони в бою могли показати, які з них полковники та майори. Однак на тих, кого зловили на хабарях, чекає розслідування і суд.